Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 5 листопада, 23 рік. В відрі вода, але це не дощ налив. Дощів у нас немає. У нас така, вибачте за вираження, срака морока. Поляпає вночі, пилячку притрусить. А зранку вже сухо. Сьогодні у нас відео буде про саджанці. Розширюємося ми посадки своїх дерев. Фундуків трошки розширились. Ще далі будемо. Замовили дерева. Що нам робити? В полі сухо. Дома можна хоч полити. Замовили ми абрикоси, персики, нектарини собі. Ось такі гарні дерева. Де купували, вже немає сенсу говорити, бо їх там вже немає. І там усе набагато вперед замовлене. Купували ми пізні сорти, надпізні. Всі в нас абрикоси і персики, які мають плодоносити вересень, жовтень, початок листопада. Ось такі сорти ми собі замовили. У нас багато є в наявності ранніх, а таких в нас надпізніх не було. Ось сьогодні ми будемо займатися висаджуванням. Хочеться зняти коротко, але як завжди коротко не вийде. Саджаємо ми, так як у нас, ми в минулому році і так відчахнули кусок городу у дружини. Вже далі лізти не будемо. Посадили ми ось у нас ряд теж персиків, які вже пішов другий рік вегетації у нас. Ну як, в минулому році вони восени були висаджені. Тут у нас персики, яким уже п'ятий рік вегетації, такі величезні, здорові персики. І посередині ми вирішили, вже будемо їх формувати. Не будемо такі великі формувати, будемо їх чашою маленькі формувати. Вирішили ми посередині середини, конвертом, так сказати, хто зрозуміє, хто ні, саджати. Так як забракло місця. Копаємо ми ями неглибокі, такий в мене принцип. Те, що розповідають, я вже багато чого перепробував. Мені підходить цей принцип посадки, як я саджаю, без всяких рекомендацій, без всяких добрив і всього іншого. Ні в якому разі, що б я не саджав, я ніколи не кидаю в яму підкормку. У нас чорноземи, у нас гарні ґрунти, в них все є, що потрібно. Потім, коли рослина приживеться, ми все її дамо, підкормимо, якщо їй буде не вистачати. Ось ці всі дерева, ви подивіться, які дерева, це вони вже обрізані, вони мають гарний приріст, це вони вже обрізані, вони влітку обрізалися. Всі вони вирощені ось таким способом. Ніхто нічого при посадці не давав. А ось теж такі гарні дерева, які вже до 5 метрів висоту. І я кожен рік їх дуже нещадно, як сказати, вирізаю. Я дуже гіляки вирізаю, вони дають скажені прирости. Це в нас черевишня, це в нас черешня. Але толку з них ніякого. По 10-15 черешень зав'яжуть і все. Чому? Тому що вони саджались якраз отим методом, коли я надивився, що треба саджати в яму, обов'язково все гарно вдобрювати, все насипати. І вони жирують. Пройшло вже років 8, і вони тільки-тільки почали плодоносити. Тому що вони жирували. Їм на що було стримитись. Ось у мене такий самий приклад, ось ця яблуня. Я вже знімав про неї. Теж пройшло 8 років, вона вперше в цьому році тільки заплодоносила, хоча гарна яблуня. Ми маємо ось такий результат. Це моє дослідження, це моє бачення. Я нікому це не рекомендую. Я говорю те, що я маю, і це мій досвід. Так як велика посуха, в нас зараз залито повні ямки води, заливаємо, вона впитується потрошки, потім ми сюди вставляємо саджанець, присипаємо ось такою землею, просто
І все. І він собі росте. Волога розпреділиться по ось цій сухій землі з тієї ями, і не буде комок груди, яку, якщо ви засипете землю і зальєте, там утворюється комок груди, який потім засихає і не дає корінню рости. Ось таким способом сажаємо. Потім коріння розростуться, підуть самі собі шукати. Якщо ви сюди кинете якісь добрива, воно з цієї ями не захоче кудись лізти і щось шукати, бо йому буде добре в цієї ями. Це моє бачення, так я бачу, я розповідаю, як я саджаю. Комусь це буде наука, місцевим, не місцевим, садоводи будуть десь мене обговорювати і казати, що це, дядько, ти розказуєш бред. Хай буде бред, в мене ростуть так дерева, я саджаю сади, і воно в мене росте. Тут у нас поруч посаджений в міжряді був фундук, який поруч ми їх викопаємо, пересадимо фундуковий сад. Будемо викупувати, а що нам робити в селі ще, крім того, садівникам, городникам, крім того, що копати, ритись, пересаджувати, переносити з місця на місце. Так, будемо продовжувати саджати. Ось так у нас персики одну добу постояли в воді замочені. Ми нічого не обрізаємо, не пошкоджуємо, хіба що якщо десь зломаний корінчик, то тоді відрізаємо. А так у наших саджанців прекрасні коріння, ми нічого не ріжемо, вони і так вже були порізані, для чого їх обрізають, я не розумію, при посадці ще. Витягуємо їх з відра і саджаємо в ямки. Ось такі гарні коріння в персиків, ось такі гарні коріння абрикосів наших. І ось ми отримали ось такий саджанець персика. Це ми отримали в дарунок. Відразу скажу, продавця й не запитуйте. В людини і так все добре з продажами, тому лишніх немає саджанців. І замовлень робляться вдосталь. Ось так, за допомогою такої палки, можна сказати, як ми виміряємо рівень ґрунту, саджаємо відразу трошки нижче, присипаємо землею. Було вирішено все ж таки присипати самі коріння і пролити, тому що земля дуже суха і грудкувата, коріння земля не обітне, так сказати, і будуть коріння в нас. Там буде повітряна подушка, щоб сказати, тому що дуже суха земля. Тож ми ось так ставимо, потім прольємо, вставляємо. Саджаємо ми, забув сказати, як правило, щепленням на північ, тому що якщо правильно люди щіпляють, хто займається щепленням, то щеп роблять з північної сторони для того, щоб сонце її не спалило, коли спочатку, коли воно тільки-тільки зроблена окулюровка. Так, як я чув, так я вам розповідаю. Ось так ми ставимо, щоб не міняла деревина полярність, так сказати. Коли присипали коріння, бачимо, виходить повітря з ґрунту. Ось так трошки ворушимо корінням, для того, щоб повітря вийшло. Земля всядеться. Вийшло не так, як я казав спочатку. Все-таки в нас, вибачте, посуха. Волога розійдеться, я думаю, що кому тут до весни не буде. Тому що у нас з вологою проблема. При такому способі посадки ми почекаємо, поки вода війде. Тут у нас сантиметрів 7-8 лишається до рівня землі. І ми засипаємо ось таким сухим, для того, щоб не було потім тріщин і лишню вологу воно витягнуло нагору, ось ця суха земля, щоб тут не потріскалось коріння. Ні в якому випадку не треба трамбувати ногами, притрамбовувати, то точно буде кінець.
обов'язково саджаємо, щоб місце щеплення було набагато вище рівня землі. Як ми бачимо, ось було так він був посаджений. Ще краще так і садити, як воно було посаджене, коли, як воно росло. Не треба його не заглиблювати, не виміляти. Треба саджати, намагатися так, як воно було посаджено, щоб не було ніякого стресу для деревини. Ну, так ми саджаємо. Ще ось такий нюанс. Якщо у вас навіть підщепа криво, якщо ставити підщепу, вона рівно, а садженець буде в бік, ось так іти, саджайте, все одно, як підщепа, як стовбур, хто як це розуміє. Головне, щоб у вас саджанець стояв рівно. Тут хай воно хоч і горизонтально буде. Ось так висадили ми, посадили свої персики. Будемо досаджувати абрикоси. Подавайка, підписка. Відео не вийшло коротким, як я хотів і як завжди стараюсь. Не виходить коротко, і так дуже стисло все розповіли. Підписка, вподавайка, кому цікаво, хто додивився до кінця. Обов'язково коментуйте. Все воно у нас не пішло по плану. Ми не планували їх заливати, але така посуха, такі грудки. Я побоявся, що воно все-таки набереться вологи в такій даже маленькій ямі. Тож, все-таки ми пролили, засипали сантиметрів 10 потім ось такою сухою землею. Вже де корінів немає, вона витягне вологу сюди і там буде все добре. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Слава Україні! А це такі самі саджанці, які ми саджали в минулому році. Ось що з них виросло. Ось які гарні прирости ми отримали. Це як після слова. Це все молоді прирости, які були ще прищепнуті і знову воно дало розгалуження. На слідуючий рік, маємо надію, отримаємо врожай з цих персиків. Що це за сорти, це теж дуже цікаві. Це все наступних відео в наступному році. Бувайте здорові, слава Україні!